затягана, замусолена. І треба, перш за все, зрозуміти, що патріотизм, націоналізм – це різні речі. Відносно патріотизму нема такого приладу, який би вимірював це. Не за словами, за вчинками треба судити людину. Патріотизм – це живе відчуття любові до батьківщини в дії. Ну, а коли ми будемо про націоналізм говорити, то класики, мудреці, мислителі дають визначення загалом, яке зводиться до того, що націоналіст – це людина, яка вивищується і каже про свою зверхність. Ну і не будемо говорити про те, як ставиться до оточуючих. Патріот і християнин – це неспоріднені поняття, але справжній християнин, він повинен бути і людиною порядною, і громадянином добрим, сумлінним, і справжнім патріотом. Мова ж не в тому, що дехто аргументує, що він Шевченка любив, збірка була, там, вишиванки. Це атрибути, а це просто як вияв того всього. Для мене важливіше інше – мислення, ставлення до батьківщини. Патріот – це той, який любить свою батьківщину, матір, у всьому її житті. Справжній син батьківщини, який бачить її навіть ганьбу, її біду, а в минулому щось не так було, не буде насміхатися і подивитися, що то було, те, що зараз переоцінка історії минулого. Це межує з гріхом хамства. Коли ми говоримо про минуле України, повинні бути тими дітьми, які не насміхаються, не збиткуються, а серце щемить, йому жаль, що мама в такій халепі була. І він буде жаліти маму і прикривати її наготу. Якщо мати рідна, і навіть все з матір'ю може бути. І те, що дитина соромиться, але він буде прикривати маму, плакати над нею. Однак тут не плутати державу і батьківщину. Держава, країна, батьківщина – це не тотожні поняття. А я маю на увазі саме батьківщину. А влада змінюється, устрій змінюється, а мати з матір'ю все може бути в біографії. Син приїхав, він в село. Знаєте, є патріот, який бігає, голосує по селу «Я люблю маму», ну його в психлікарню кладуть. А який мовчки за оселею підремонтує, поправить, приголубить маму. Оце та любов, пам'ятаєте, у Бориса Олійника про маму, та пісня, та що серце щемить від неї. Мамо, вечір догора, вигляда тебе роса. Тільки ти, немов зоря, даленієш небеса, даленієш, як завіями сльоза. Якщо Україна мати, то ми всі її діти. А в матері різні діти є. І є діти, яких, ну як в сім'ї, багато дітей, і кажуть, в сім'ї не без виродка, це до речі. Питання про те, до якої межі ця дитина дозволяє собі несумісне з тим, що вона дитина цієї матері. Якщо має немочі, має недоліки, друг друга тягати носить. Але коли ця дитина нахабніє і знущається над мамою, маму використовує і здоров'я мами губить її життя, то треба захищати маму. Бачите, як можна все повернути. Коли це все ми плутаємо, це ж, дивіться, не будемо говорити абстракціями конкретно. Україна, в чому її унікальність і, можливо, трагедія в певному розумінні, що єдина держава, принаймні в Європі, яка склала свої території під час перебування в Великій імперії, Російській імперії, Радянському Союзу. Візьміть всі землі українські, всі регіони
коли вони взялися, як взялися. І тому мені сподобався такий гарний вислів. Україна дуже гарно скроєна, але погано зшита. І от чуття єдиної родини дуже гарне, це патріотичне гасло. Тут немає його. Тому що, дивіться, скільки то вже більше 20 років, і все товчуться, виясняють відношення. А я переконався, що навіть так звані великі патріоти не розуміють, що таке соборність, як і прагнути. Коли Ющенко дав героя Шухевичу і Бандері, якраз мені вдалося зі Львова разом з сином Романа Шухевича, Юрієм Шухевичем, в літаку добиратися. І ми ще в Львові, у залі, ми знайомі, я поздоровався з ним. І потім кажу, вітаю вас. І у вас зараз дуже хороший шанс зробити все для об'єднання України. Такого ґрунтовного. А як це зробити? Я кажу, вашому батьку дали героя, а ви зараз оголосіть, що ви знаєте за героїв України. І Ватутіна, це мені ще перше в голову прийшло, молодогвардійців. Ні, то так не може бути. Ну, що так не може бути? Ну, то різні речі як? Вони несли окупацію в Україну. Зрозуміло, радянську. Я кажу, я хочу, щоб ви зрозуміли, що ваш батько герой для 3 областей України. А Ватутін, молодогвардійці, в свідомості цілої України є герої. То ви зробіть крок назустріч, щоб побачили, що ви готові до цього компромісу, навіть супереч своїм переконанням. Ні, то не може так бути. Я зрозумів. Галичина з початку монголо-татарського нашестя втратила той живий зв'язок з сучасною великою Україною. І століттями Галичина була в складі тих держав, які з державою, до складу якої входила велика Україна, весь час були в протистоянні, в опозиції. Згадайте, скільки поколінь галичан тримали зброю на схід скеровану, на схід. Ну, а далі, що ви знаєте, на сході. Хмельницька область, і Ровенська, і волиняни, скільки поколінь туди-сюди. Там оце залишилося. Духівники, які були в УПА, дивізії СС, Галичина і інші. Це були священники Католицької церкви. І це залишилося. І оце ставлення. Тобто, якщо, розумієте, страшно чути, коли інвалід постраждалий, травмований, збиткується над іншим. Пам'ятаєте, це схід, це русифікований, це пропащі, не патріоти. А ми патріоти. А ви скільки були незалежні і від кого були? Скільки років? Який час? Назвіть мені цифру. То візьміть 14 рік війна. Австро-Угорщина і Російська імперія. В Австро-Угорській армії січові стрільці, галичани, російській армії, волиняни. Воюють і ті. Січові стрільці, які воювали на Больсестрийській імперії, герої, а ті були в російському окупаційному війську. Це зараз так. Розумієте, на Галичині? То почекай, ті були в Австро-Угорській, ці Російській імперії. То герої, а то не герої. Який ж патріотизм? Це ж теж українці були. Ми ж кажемо, гібридна війна, всі інші. Є елементи громадянської війни. Які б там цифри наводити. Але яка різниця між внутрішніми військами, Нацгвардією і Збройними силами? Збройні сили, ті, які протистоять ворогу, захищають кордони, не пускають. Національна гвардія, яка справляється з башкетниками, порушниками всередині держави. Різні завдання і різні відчуття. І тому я ще до подій і Беркуту говорив, і всім, що повинні пам'ятати, він злочин робить, але це твій співвітчизник і твій родич, брат, сват, все інше. Ти повинен про це не забувати, хоч він буде карати потім. А для офіцера Збройних сил простіше, там тільки ворог. Ще можуть бути партизани свої. І це дуже впливає на ставлення, на розуміння. І священники, слава Богу, з якими я маю справу, благословляю, я їм пояснюю. І нашим бійцям, які йдуть в зону,
От я кажу, ну що ж, відправляй благословить владика, йду в зону. Що казати, не йди туди, то хай хтось піде, який розумніший чи гірший. І моя така коротка заповідь. Хай Бог благословить, живим вертайся, але бійся насамперед того, щоб ти не вбив невинну людину, щоб на твоїх руках не була невинна кров. Якщо ти знаєш, що там є мирні мешканці, і тобі не кажуть стріляти, не стріляй, а трибунал. Кажу, ну трибунал, то трибунал. Але війна спише, ну, а Бог же бачить. І це знає військова прокуратура, знає Служба безпеки. Про мої настанови ще мені ні один військовий прокурор, ні один працівник безпеки не сказав, Владика, що ви таке кажете. Ну запереч, що ти не стріляй там, де мирні є люди. Якщо є підозра, краще, розумієте, тут на машині збив людину, не хотів, от не хотів. Судять, вимірюють, скільки гальмував. От, чи міг бачити, судять, ну вже стара бабуля, 80 років, його судять, а там не туди потрапив, не туди попав. Що це таке? Оце найстрашніше, що війна спише. Війна спише, от тому совість треба християнську мати. Можна багато чого прагнути, але якщо обійдеться, ми події в нашій країні, починаючи з Майдану і далі, ми бачимо, що є речі, де не вартує такої ціни. Коли мені починають говорити про високий патріотизм тих, хто найбільший патріот, ви вже знаєте, особливо яскраво це на Майдані виявилося, що це експлуатація високих слів заради досягнення своїх амбіційних, корисливих, будь завгодно, але не справді патріотичних цілей. Живий патріотизм, це головне. Не декларований і не демонстрований.